Ну що ж, друзі, знаєте, всій Україні, так само як в червоних позичках, у нас пройшли вибори. Але на них не переміг наш сільський голова Михайло Іванович Пастушак, а переміг звичайний вчитель історії сільської школи. Отож, під ваші оплески давайте зустрінемо наш новий сільський голова! Маленька, дякую тобі за цю ніч. Якби не ти, ми б стільки зерна не вкрали. Михайло Іванович, а де наш новий сільський голова? Так от, Марія Іванівна. Тобто, по-вашому, так виглядає звичайний вчитель історії сільської школи? Та ти подивись на неї, і навіть вдягнути нема чого. Так, і взагалі я вийшов розібратись з результатами виборів. Походу, я вас чимось не устраюю. Давайте так, хто вважає, що мене треба перевибрати? Одноголосно я перевибраний на другий срок. Ганьба! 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 Люстрація! Так, а я не поняв. Михайло Іванович, хто це такий? Не звертайте уваги, то мій сусід Дімка опозиція. Опозиція? А що таке опозиція? Ну як вам пояснити? От вам при мені хріново живеться, а він хоче, щоб вам при ньому хріново жилось. Не слухайте його! Якщо ви підтримаєте мене, я підніму золотовалютний запас нашого села! Ге-гей! Так, стоп! Я свої коронки нікому не віддам. Давайте так. Якщо ви виберете мене, я дозволю провести в селі гей-парад. Ге-гей! А, я вам казав, Васька агроном гей. А тепер серйозно. Якщо ви виберете мене, я відміню в селі голодні ігри. Ого, це що, ви всі за мене? Ні, це просто я з свободи. Так, сусіди, що ви заладили у це? Конституція, опозиція, давайте якось домовлятись. Так, слухай сюди. Якщо ще раз твої кури перетнуть державний кордон мого городу, і я розкажу цим людям, що таке демократія, ти поняв? Все, поняв, з Різдвом, починаємо.